Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». Наприкінці 2019 року урядовці підготували проект нового закону про працю. У документі відносини між працівником та роботодавцем стають більш гнучкими, кажуть у Міністерстві економіки. Головним документом стає контракт. Сьогодні проти законопроекту мітингували в центрі Києва представники профспілок. Кажуть, що невдоволені, зокрема, тим, що роботодавець, згідно проекту нового закону, матиме змогу звільняти працівників з власної ініціативи, навіть якщо ті не припустилися помилок. Давайте подивимося, як це відбувалося. Ми проти такого трудового кодексу, який зараз його називають рабським. Тому що, коли, не дай Бог, він буде прийнятий, то після його прийняття у людини праці не буде колективного захисту, тому що будуть знищені профспілки, не буде права захищати себе як індивідуально, тому що все віддається на відкуп роботодавцю. Тобто він буде диктувати умови роботи на своїх підприємствах або в органах, таких, які підпадають під державну, наприклад, роботу, держслужбовцям. А в нашій студії голова Ради профспілок у Тернопільській області Андрій Присяжний. Кажу вам доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора. Скажіть, власне, чи були представники Тернопільщини сьогодні на протесті у Києві? Та, власне, знаю, що збираєтеся на більш масовий протест завтра. Так, сьогодні була невелика група наших профспілкових активістів, близько 20 осіб на пікетуванні засідання Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, оскільки, як ви вже згадали, Кабінет міністрів схвалив проєкт закону про працю, скерував його у парламент, і за процедурою саме профільний комітет повинен його розглянути. Оскільки грубо був порушений принцип соціального діалогу, жодних консультацій, жодних перемовин ні стороною роботодавців, ні стороною профспілок уряд не проводив. Все проводилося в закритому, такому заколісному режимі. Тому сьогодні ми намагаємося протидіяти прийняттю цього закону, оскільки вважаємо його антисоціальним і таким, що буде звужувати права найманих працівників. Зараз ми проговоримо про найнебезпечніші пункти цього закону з точки зору профспілкових організацій. Хочу сказати, що ми працюємо наживо. Телефон студії 098-49-27-499. Я прошу вивести його на екран. Якщо у вас буде запитання до нашого спікера, будь ласка, телефонуйте та ставте запитання. І далі прошу вивести в ефір відеоінформацію, де прописані основні зміни нового законопроекту про працю. Там йдеться про те, що планують скасувати паперові трудові книжки, легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу, зберегти 40-годинний робочий тиждень, зрівняти заробітні плати чоловіків та жінок, запровадити антидискримінаційні норми. Пане Андрію, скажіть, у чому найбільші ризики законопроекту з того, що бачите ви, тому що ми почули, що говорили профспілки, представники організацій профспілкових, які сьогодні були на протестах у Києві, про те, що найбільша небезпека того, що роботодавець може безпідставно, так на власний розсуд, скажімо так, звільнити робітника, а він буде незахищеним. В чому це проявлятиметься? Візьмемо якраз сферу трудових відносин. Так, законопроект стаття 35 передбачає звільнення з ініціативи роботодавця-працівника за бажанням роботодавця, без будь-яких підстав, без будь-яких претензій, без будь-яких причин, просто за своїм бажанням. Якщо працівник працює в цього роботодавця там 6 місяців, то за 15 днів попереджає його роботодавець. І так термін попередження зростає. Якщо працівник працював в нього більше 10 років, то він його попереджає за 90 днів. Але виключно на свій власний розсуд, на своє бажання. Це мені нагадує, скажімо, американські фільми, коли роботодавець і працівник йдуть в ліфті, і роботодавець каже: «Джон, ти завтрашнього дня звільнений». Не потрібно жодних підстав. Це просто небажання працювати з тим працівником. Більше того, термін попередження, він зазначається в законопроєкті, але якщо роботодавець, ну от так ми вже оскомину цей працівник набив, захоче позбутися його взавтра ж, він йому за цей період попередження виплачує середньомісячний розмір заробітної плати і звільняє негайно. Це
досить суб'єктивний фактор. Тобто я сьогодні не сподобався роботодавцю, чи, скажімо, красива дівчина не усміхнулася роботодавцю в роботі, і він каже: все, до побачення. Ну, в нас зараз діє механізм, тобто три догани, так, можливо... Ні. Давайте будемо говорити так. Як можна звільняти працівника за ініціативи роботодавця наразі за теперішнім кодексом законів про працю? Ну, скажімо, можуть бути якісь зміни в організації праці і виробництва. То може бути просто скорочення працівників штатної чисельності. Є процедура за 3 місяці консультації з профспілковою організацією, за 2 місяці попередження, і тоді аж звільнення. Є інші принципи, коли працівник може порушити трудову, виробничу, технологічну дисципліну, здійснити прогул. Тоді дійсно може бути перший випадок догана, повторна догана може тягнути за собою звільнення. Окрім того, якщо людина є членом профспілки, для того, щоб роботодавець її звільнив, він повинен звернутися до виборного органу первинної профспілкової організації і отримати згоду на звільнення члена профспілки. Це є такий захисний, запобіжний захист. Давайте подивимося, що з цього приводу про звільнення і незахищеність працівників, якщо все-таки вступить в дію новий закон про працю, каже міністр економіки Тимофій Милованов. Тут який захист? Звільнив – заплатив штраф. І заплатив штраф більше, ніж на практиці є сьогодні. Я сам звільняв людей в Київській школі економіці. Як я звільняв? Я мав попередити за 2 місяці. Я приходив і казав: пиши заяву. Людина каже: не буду. Я кажу: ну давай зараз 2 догани, тому що ти не ходиш на роботу, гнучкий графік і так далі. Окей, пишу заяву. Але можна я не буду відпрацьовувати 2 місяці, а просто отримую зарплату за 2 місяці? Я кажу: ні, за 2 місяці не можна, давай десь посередині, за місяць. Домовилися, розійшлися. Як сьогодні буде в законопроекті? Маєте попередити за 2 місяці, маєте заплатити компенсацію за 4, подвійну, якщо люди не погоджується. Якщо погоджується, окей, це ваші умови, можете що завгодно написати. Термін, за який потрібно попереджати, залежить від кількості місяців чи років ви пропрацювали. Рахується все разом. Навіть якщо ви на строкових договорах і працюєте місяць, потім ще місяць, потім місяць, але працювали таким чином 5 років, то вас мають попередити за півроку або за 3 місяці, заплатити компенсацію за півроку, якщо вас звільнять. Тому це насправді фактично збільшується захист, полегшить працевлаштування та знизить рівень безробіття. Коли я працював в Київській школі економіки, я звільнив 85% адмінперсоналу на протязі першого року. В Міністерстві економіки я вже 2 рази зробив повну реорганізацію, яка мені дозволяє звільнити всіх, крім держслужбовців категорії А. Тому сьогодні через реорганізацію можна звільнити всіх. І таким чином фактично права робітників не захищені. Дуже легко звільнити всіх, навіть не одного-двох по доганам, а через реорганізацію всю компанію звільнити. Все-таки, чи має рацію пан міністр щодо того, що зараз все одно багато механізмів, коли от він особисто звільняв людей, що якщо є бажання роботодавця звільнити, так, то чи реорганізація, то в принципі немає перепон для цього? Ну, пан міністр у нас великий оригінал. Він надзвичайно оригінально трактує і теперішнє трудове законодавство, і позиції законопроекту про працю. Ну, зокрема, то, що реорганізація, інші форми, які дозволяють роботодавцю звільнити працівника, вони, звичайно, існують. Але, ще раз наголошую, є запобіжні заходи. Якщо є первинна профспілкова організація, повинно провести з нею консультації, подивитися, наскільки це виправдано, як можна пом'якшити ці процедури, як можна якомога більше людей залишити на роботі. А скажіть, будь ласка, то, що вони зараз будуть приймати, воно що, покращить економічний стан держави? Воно воно створить більше робочих місць? Навпаки, при такому трудовому законодавстві. Я хочу процитувати міністра. Він зазначив, що ми плануємо до 2024 року створити додатковий 1 мільйон легальних робочих місць. За ці 5 років розраховуємо скоротити рівень безробіття майже вдвічі до 5%, опираючись на оці зміни. А, до речі, вони вже зменшили свою планку? Я чув, що вони хотіли створювати 1 мільйон робочих місць кожного року і за 5 років створити 5 робочих місць. Покажіть мені, будь ласка, взаємозв'язок між зміною
трудового законодавства і збільшенням кількості робочих місць. Я його не бачу. До речі, перед тим, як йти на ефір, я думаю, перегляну, але я програму, передвиборчу програму партії «Слуги народу», яка сформувала теперішній уряд. Тому що вчора на прес-конференції пан Милованов заявив, хто ж такі профспілки? Нас обрав парламент, а парламент обрали люди, які йшли на виборчі дільниці. До речі, він додав, що консультувалися з профспілками, але... Ні, то ми поговоримо про це. Жодної згадки про те, що вони будуть лібералізувати трудові відносини, немає. У сфері соціальної політики в них єдине було, що провести верифікацію чи ревізію соціальних виплат, а в сфері економіки це домагатися зменшення розміру єдиного соціального внеску. І там же в своїй програмі вони обіцяють, що протягом, мабуть, на якогось там терміну, вони перевищать середньоєвропейський показник рівня життя для українських громадян. Такими засобами. Тобто, про те, що змінені будуть правила трудового законодавства, не йшлося про виборчі компанії. Зовсім не йшлося, однозначно. Ми розуміємо, що це величезний документ для обговорення. Ми не встигнемо все в рамках однієї програми, будемо до нього повертатися. Я хочу, щоб ми по пунктах ще деяких пройшлися, аби більше встигнули про те, що скасовується, які пільги, що стосується відпусток, виплат так соціальних різноманітних, де ще працівник може бути мати менші права, ніж тепер має. Скажу відверто, що жодних переваг, жодних покращень для найманого працівника в проєкті закону про працю немає. Собі в заслугу і як якесь досягнення розробники проєкту зараз ставлять то, що вони зберегли із існуючого трудового кодексу законів про працю. Тобто 40 години робочий тиждень і інші речі деякі. Те, що діє сьогодні. Рівність заробітних плат чоловіків і жінок. Звичайно, у нас рівна заробітна плата чоловіків і жінок. Якщо сьогодні чи чоловік, чи жінка претендують на якусь посаду, скажімо, в бюджетній сфері, де є єдина тарифна сітка, де є розряд, де є посадовий оклад, воно є рівне. Є робочі місця, скажімо, де більше чоловіки працюють, які мають більшу фізичну силу, яка потребує фізичних навантажень, чи шкідливі і небезпечні умови роботи. Що йдеться про понаднормовий робочий? Понаднормовий час. Зменшують у 5 раз доплату за роботу на дорочний час. Зараз ця оплата складає 100% тарифної ставки чи посадового окладу, пропонується тільки 20%. За роботу в нічний час теж зараз. Вони хочуть зменшити, зараз до 40%, вони хочуть зменшити до 20%. Поняття «вечірній час», де доплата встановлюється людям в розмірі 20%, взагалі не існує. Тобто, в прикінцевих положеннях законопроекту про працю чітко записано, що скасовується Кодекс законів про працю, де є 18 розділів і 265 статей, а в теперішньому тільки 98 статей, скасовується закон про оплату праці і закон про відпустки. Ми тільки що я згадував про шкідливі і небезпечні умови роботи. На підставі того атестації робочих місць людина отримує відповідну доплату за роботу в таких умовах і додаткову відпустку. Про це не згадується. Давайте подивимося, що кажуть про скасування певних пільг. Так? Власне, голова комітету з питань соціальної політики прокоментувала. Ми можемо створити систему, яка буде працювати ринково, як зазначив пан міністр, з пристворених рівних правилах гри, і отримати, закріпивши в законодавстві мінімальний захист на рівні європейського захисту, отримати високі або більші набагато заробітні плати, ніж вони є наразі, тому що всі пільги, які записані, вони щось коштують, і замість того, щоб витрачати кошти на пільги, ми можемо витрачати їх на те, що їх будуть сплачувати нам, заробітною платою. Ми можемо отримати для жінок кар'єрне зростання, тому що жінки будуть сприйматися для роботодавця на рівні з чоловіками. Ми можемо отримати ринкові відносини. Ми проговорили про те, що чоловіки і жінки не мають зараз. Я дивуюся рівню підготовки оцих фахівців. Ну, це ж перекладання з однієї кишені в іншу. Що таке заробітна плата? Є основна заробітна плата і додаткова заробітна плата. Тобто тут було питання в тому, що ми пільги забираємо, але заробітна плата збільшиться. А що, не збільшиться? Ну, але ну, в сумі то вийде одне і те ж саме. Тому що якщо сьогодні людина отримує заробітну плату, отримує премії, доплати і надбавки, а коли всі ці доплати, надбавки дати просто в заробітну плату, розмір виплати то людині конкретно не збільшиться, воно залишиться все без змін.
Основний документ буде контракт, тобто можна буде прописати якісь пункти, обумовити, так? Тобто всі зараз будуть працювати на строкових контрактах, чи, можливо, без строкових? Скажімо, законодавець планує запровадити 7 видів трудових договорів. Всі вони мусять за його вимогою мати паперовий вигляд. Тобто всі договори повинні бути на паперовому носії або на електронних носіях, але це повинен бути письмовий договір. І, скажімо, ці контракти можуть бути і безстрокові, можуть бути строкові. Але згадував мій колега, тільки що який був на акції, втрачається форма колективно-договірного регулювання трудових відносин і колективного захисту своїх прав. Тому що коли сьогодні контракт, працівник один на один з роботодавцем. На стороні роботодавця – кадрові служби, юридичні служби. На стороні працівника – виключно його бажання працювати, його вміння працювати і, можливо, якась інтуїція. І сьогодні що буде можна... з профспілками тоді, якщо ми говоримо про обласну організацію, так? Орган вищий, ніж... Профспілки ми зараз казуємо про інше, але я хотів би зупинитися на декількох ще видах трудових договорів, контрактів. Буде запроваджуватися так званий нульовий контракт із тим, коли людина матиме контракт, де не буде фіксуватися термін його роботи. Контракт ми уклали, я маю можливість, як роботодавець, викликати працівника тільки тоді, коли він мені потрібен. Я його протягом місяця викликав один раз, два рази і заплатив йому за фактично відпрацьований час. Я можу його взагалі не викликати, але я зобов'язаний буду йому заплатити за 8 годин, за один день. Скажіть, будь ласка, це є можливість боротися з тіньовою економікою, з тіньовою зайнятістю? Ну, це якщо ми говоримо зараз про фріланс, чи якщо люди, які працюють на кількох роботах, так, то, в принципі, всі інші можна таким чином легалізувати. Хочемо як краще, але вийде як завжди. Не прораховую в цих загрози викликів. Ну, але ж людина сама погоджується на цей договір, вона сама його підписує, вона може і не погодитися. Вона може не погодитися, але якщо їй потрібна робота, вона змушена буде погодитися з цим. А для нас краще колективно-договірне регулювання соціально-трудових відносин, коли між роботодавцем і трудовим колективом в трудовому колективі укладається колективний договір. І така форма існує у всьому світі. Зовсім недавно я був в Туреччині, профспілка «Тюркметал», яка укладає більше 300 колективних договорів на підприємствах своєї галузі. Натомість це все йде на догоду так званим транснаціональним корпораціям і компаніям для того, щоб лібералізувати трудові відносини, зробити людину безправною і беззахисною. Що йдеться про те, що сьогодні було таке засідання комітету з питань соціальної політики, чи розглядали цей законопроект? Тому що, власне, і мітингарі зібралися тому, щоб їх почули на комітеті. Я не володію зараз ситуацією, чи розглядалося. Тим паче, що вже є приклади, коли профільний комітет Верховної Ради намагається уникнути тих виступів, які люди можуть проводити. Перше засідання планувалося на 10 січня, ми вже готувалися до виїзду в Київ, і наші київські проактивісти готувалися. Буквально напередодні засідання комітету переноситься на 15 січня. Яка доля профспілок в цьому новому законі про працю? Тому що ви кажете, що, в принципі, немає колективного договору, але має бути організація, так, люди, до яких можна звернутися, або проконсультуватися, порадитися, і хтось би мав тоді працівника захищати. Так, в цьому законопроєкті згадки про профспілку немає, хоча в діючому кодексі законів про працю є цілий розділ про профспілки, права і гарантії їх діяльності, але доля профспілок в руках самих членів профспілок. Закон про профспілки не скасовується, Конституція України передбачає право людей на самоорганізацію свої громадські організації. І в тому числі там чітко згадується про профспілку з її певними повноваженнями. Тому якщо люди будуть згуртовуватися, створювати профспілкові організації, вимагати від роботодавця укладення колективного договору, зазначати в тому колективному договорі певні параметри, які мали би бути обов'язковими вже при укладенні індивідуальних трудових договорів, тоді це буде саме система колективного захисту своїх прав. Ну, власне, давайте почуємо, що міністр каже про співпрацю з профспілками, як консультуються, аби налагодити відносини, щоб законопроект був погоджений зі всіма сторонами. За законодавством ми маємо надіслати законопроект, а не погодити його з профспілками. Уряд призначає парламент. Парламент обирають люди. Профспілки – люди,
на участках виборчих не обирають, щоб вони мали право вето на законопроекти. За законом ми маємо надіслати. Ми надіслали. Перше. Друге, та людина, яка затримала надіслання, вона звільнена вже чи ні? Догана, так? Да? Друга догана, вона на звільнення. Іде внутрішній саботаж, звичайно, щоб порушити регламент. І це є кругом, це є в агро, це є в зменшенні. Бюрократичний апарат бореться з будь-якими змінами. І я можу навести вам десятки чи не сотні прикладів, де йде саботаж всередині. Третє. Профспілкам злили цей закон, законопроект, ще до того, як в нас самих був кінцевий драфт. І на нарадах зі мною особисто керівництво з профспілок обговорювало конкретні питання по цим статті, по цим. Було три наради. На одній нараді вони конкретні речі піднімали. Ми їх попросили надати нам конкретні пропозиції. Я цих конкретних пропозицій не побачив. Можливість фактично була. Останнє. На останній нараді, коли ми запросили всіх, і роботодавців, і профспілок, певні профспілки зробили демарш. Вони встали і вийшли. Чому? Тому що ми запросили не тих профспілок. Тому що є репрезентативні. Ну, от, власне, не встигаємо подивитися все інтерв'ю міністра, але почули те, що каже, що намагалися консультуватися, пропозиції не подали, не тих запросили. Ну, власне, зараз яка ситуація? Ви їздите до Києва, завтра збираєтеся. Чи зараз ситуація на тій стадії домовленості, що ще вас запитують, слухають, чи вже все вирішено? Скажу відверто, міністр вводить в оману суспільства, оскільки спільний представницький орган профспілок розробив свій проєкт закону про працю і надіслав його у Верховну Раду. Ми маємо свій проєкт. Порівняйте два проєкти, зведіть їх докупи. Через нашого колегу Михайла Волинця, який є головою Конфедерації вільних профспілок України і народним депутатом України, теж внесений відповідний законопроєкт. Сьогодні ми ще залишаємо шанс для досягнення певної згоди, домовленості і компромісу. Ми завтра проводимо профспілкові віче, на яке ми запросили прем'єр-міністра, Голову Верховної Ради і Президента України. Є поки що реакція тільки прем'єр-міністра Гончарука, який відряджає, посилає на завтрашнє віче саме міністра економіки Милованова і міністра фінансів. Ну, побачимо. Їхні питання, так? Ну, в принципі, не конче це їхні питання. Питання праці – це питання Міністерства соціальної політики. Завжди було Міністерство соціальної політики і праці. Тут зробили такі реверанси, такі якісь зміни, коли вже розумієш, Міністерство економіки займається працею. Хоча я розумію, що питання праці і економіки, воно ж спільне, однозначно. Тому ми ще залишаємо можливість для того, щоб провести соціальний діалог, для того, щоб провести конкретні перемовини. Не просто за півтори години до початку роботи уряду скерувати цей проєкт закону про спілкові стороні і сказати, нате, ми вам надали. Ну, власне, що з цих змін ви би могли скасувати, що додати, що ви пропонували? Тобто, як можна цей документ ще переробити чи взяти за основу тоді той, що пропонували профспілки? Парламент попереднього скликання вже проголосував в першому читанні Трудовий кодекс України. Над таким три сторони працювали роки під егідою Міжнародної організації праці. І це був компромісний документ, де кожна із сторін соціального діалогу йшла на певні поступки, на компроміс, аби збалансувати інтереси сторін. І тобто цей документ вже є, але його не взяли до уваги. Його не взяли до уваги. А це ми пропонуємо президенту втрутитися в ситуацію, оскільки цей документ грубо порушує Конституцію України. Стаття 22 говорить чітко. Нові закони або зміни до діючих, які погіршують становище громадян, вони неприйнятні. А це ж погіршення йде, пряме. Ми звертаємося до Верховної Ради, до кожного конкретного депутата Верховної Ради не голосувати, не приймати такий закон. І ми ще звертаємося до Кабінету міністрів, допоки не пізно, відкликати його. Інакше, щоб його не відкликала вулиця. Зараз яка може бути процедура? Тобто, скільки часу ми знаємо, що вже в парламенті є цей законопроект, обговорення, на голосування, які ваші прогнози щодо того, щоб без погоджень взяли, проголосували? До речі, є вже три законопроекти про працю. Так, перший урядовий, який 27 чи 28 грудня, буквально тиждень тому народний депутат Королевська теж скерувала до парламенту свій законопроект про працю. Я вже згадував про законопроект пана Волинця.
скажімо, проекти Волинця і Королевської є більш прийнятними, ніж урядовий проект. Тобто завтра буде більш масовий пікет, мітинг так званий, так, під Верховною? Так. Завтра ми спочатку спілкуємося із урядовцями, які до нас прийдуть у Палаці культури і мистецтв, який має назву «Жовтневі» в народі. Після цього ми формуємо колони і йдемо до адміністрації президента і Кабінету міністрів, і до Верховної Ради. У нас сформовані три робочі групи, які кожна з них піде під стіни того чи іншого урядової установи з метою передати наші вимоги очільникам уряду, Верховної Ради і президенту. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Розуміємо, що питання потребує жвавої дискусії, багатьох обговорень. Ми будемо ще неодноразово повертатися до цієї теми. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про проект нового закону про працю, який вже внесли на розгляд до сесії Верховної Ради України. І, власне, поки що обговорення в комітетах. І маємо надію, і наш спікер, пан Андрій, має надію, що, в принципі, будуть внесені зміни або переглянутий цей законопроект про працю та більш буде демократичним для працівників. Я вам дякую за участь, дякую, що були з нами. Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре.